Батога! Блять, так чувак, а як я зараз батога? Ну прикрийся футболкою якось, блять. Так, а як? А, ну я ну, жопу прикрию. Так я просто шорти вдягнувся. Ну. Блять, і задом пішов, як рак нахуй. Ау, ти розйобуєшся. Що скажеш за свій автомобіль? Це ж охуєнна тачка, блядь. На свої бабки ідеальна просто. Страни далеко, далеко. Давай, Кирюшенько. На криптуні вийшло скинути. Він попросив сексуально. Бо ти мене минулого разу не зліпав. Лошадь не снесла, помолчал. Ну, скільки в нас взагалі по регламенту треба в костюмі Бората бути? Типу, ще побути, походу, да? Та ну так. А, шампанське ж треба. Ну так, шампанське. Давайте так, друзі, я випиваю шампанське в костюмі Бората і, типу, ну, я вважаю, що донат виконує. Бо, типу... Ну, воно в жопу реально ріже пиздець. О, я трошки потанцював, в мене кільця активності на Apple Watch закрилися. А, чарки ми ж всі випили, наче, чи ні? Наче, то так. Ну, відкривай шампанське, Кіріш. А, за ви випили все, не? Ну, чарки ж так ми випили, по 5. По другій нирці, щоб їй не було обідно. Та, звісно. Хто там такий добрий? Ну, вона мені сьогодні подобається. Реально позитивні коменти. Ні, ну це так. А вчора щось, чувак, день взагалі якийсь був. Мовчать, може числитися, інші спіться. З родиком. А, я думав, криво. Та ні. Яйце вже впиталося. Ну, воно ну, до речі, вийде. Зараз я доп'ю шампанське, піду мити голову, зніму костюм. Вже майже половину зібрали. Так підтримуйте, друзі, а чи де наша, блядь, цей челендж, де по 30 гривень викидаєте і пишете з якого міста? Там людей, блядь... Понятно, що всім цікаво дивитися на перформанс, але ж давайте підтримувати, бо так. Ми так, типу, зібралися... Напишіть, хто звідки, продовжуйте кидати. Мені реально дуже цікаво отак бачити, коли наглядно, хто звідки, типу, дивиться. Блядь. Та ні, чувак, вибач, але такі приколи я не підтримую. Наскільки ти готов по приколу присісти на бутылку шампанського, як...